Всім привіт, ви на каналі Історія Хісторі, і сьогодні ми поговоримо про звання на Січі. Ну що ж, почнемо. Але перед початком цього відео рекомендую вам підписатися на канал Контрруїна. Це освітньо-розважальний канал для правачків та правачок українського сегменту мережі Інтернет. Там ви можете побачити багато цікавих відео по історії України у розважальному стилі. Рекомендую вам підписатися. А ми починаємо. Запорізька Січ у своєму складі мала поділ – військовий і територіальний, у відповідності з яким і будувалося управління нею. Як військо, Запорізька громада поділялася на 38 куренів, а територіальне – спочатку на 5, згодом на 8 паланок. Слід мати на увазі, що у запорозьких козаків слово «курінь» означало «житло» і «самостійна частина війська», а «паланка» означала «невеличка фортеця» та «певна частина території Запорізької Січі». Найвищим органом козацького самоврядування, який вирішував найважливіші питання, були загальні, або як їх частіше називали, військові ради. Збиралися вони регулярно у точно визначені строки – 1 січня і 1 жовтня кожного року. Козацька рада збиралася і в інші строки, коли на те була воля товариства. На інших радах вирішувалися усі найважливіші питання життя Запорізької Січі, оголошувалася війна і укладався мир, об'являлися військові походи, каралися злісні злочинці, щорічно переділялися поміж куреннями землі, річки, озера, ліси, рибні лови тощо, обиралася і зміщалася козацька старшина. Крім загальних військових рад, у запорізьких козаків були ще й ради по куренням, які частіше звалися сходками. Курінні сходки збиралися у разі потреби для вирішення дрібних справ, термінових питань, а також таємних справ. Були ще сходки по паланкам. Вони розглядали переважно дрібні господарські спори, оскільки населення паланок складалося з нежонатих козаків, які займалися господарством. На Запоріжжі склалася своя адміністрація. Найважливішими її ланками у другій половині 16 століття та до початку 17 століття були військові начальники – кошовий отаман, військовий суддя, військовий отаман, військовий писар, курінний отаман, військові чиновники – булавничий, хорунжий, довбиш, пушкар, гармаш, тлумач, шафар, канцеляристи і паланкові начальники – полковник, писар, осавул. Кошовий отаман, військовий суддя і військовий писар складали так звану військову старшину. Вони обиралися військовою радою 1 січня і перебували на посаді один рік. До числа військової старшини інколи включалися курінні отамани. У мирний час військова старшина займалася адміністративними і судовими справами, а під час війни очолювала козаків, передаючи свої повноваження наказній старшині. Кошовий отаман зосереджував у своїх руках вищу військову, адміністративну, судову і духовну владу. У воєнний час кошовий отаман був лише володарем Запоріжжя і в своїх діях керувався звичаями і традиціями козацтва. Обов'язки кошового отамана зводились до затвердження обраних військовою радою службових осіб, узаконення розподілу за куреннями земель, розподілу військової здобичі і військових доходів, прийняття до Січі нових людей і звільнення старих козаків, встановлення дипломатичних контактів з сусідніми державами. При всій повноті влади кошовий отаман ніколи не був абсолютним диктатором. Його влада обмежувалася трьома умовами. Перше – звітом по закінченню строку повноважень перед військовою радою. Друге – річним доходом перебування на владі. І, нарешті, самою військовою радою. Військовий суддя був другою після отамана службовою особою на Запоріжжі. Його основний обов'язок – здійснення суду над козаками. Крім цього, він призначав начальника артилерії і навіть заміщав кошового отамана як наказний отаман. Військовий писар завідував канцелярією і вів усі письмові справи війська. Надсилав накази по куренням і паланках. Здійснював усі розрахунки, приймав укази і послання, що надходили на його ім'я. Військовий осавул пильнував за дотриманням козаками порядку в Січі, а під час військових дій у військових таборах стежив за виконанням судових рішень кошового отамана
і військової ради. Проводив дізнання щодо злочинів, які були вчинені на території Січі. Заготовляв продовольство для війська на випадок війни. Видавав хлібне і грошове забезпечення козакам, віддав охороною кордонів та інше. Після запорізької військової старшини йшли курінні отамани. Посада курінного отамана також була виборною. Курінними отаманами обирали людей здібних, хоробрих, рішучих. Обрання курінного отамана було внутрішньою справою певного куреня і виключало втручання у цей процес козаків інших куренів. Курінний виконував в Січі функції інтенданта. Його прямим обов'язком було забезпечення козаків усім необхідним – продовольством, паливом тощо. Збереження грошей і майна козаків у курінній скарбниці. За військовою старшиною йшли військові чиновники, головною метою яких було надання допомоги службовим особам військової старшини у виконанні їх обов'язків. Військовий довбиш віддав полковними літаврами, якими збирали козаків на раду. Крім того, він був присутній у виконанні судових вироків, забезпечував стягнення податків і торгового мита. Військовий пушкар завідував всією запорізькою артилерією. Під його началом знаходилася військова в'язниця. Військовий тлумач виконував обов'язки перекладача. Інколи він відряджався у прикордонні райони для здійснення військової розвідки. Військовий кантаржій був охоронцем військових мір та ваг, які були однакові для всього Запоріжжя. Військові шафарі збирали мито, перевозне, на переправах через річки Дніпро, Буг, Самару. Військовий булавничий, бунчужний і хорунжий, відповідно зберігали булаву. Бунчуки, як символ влади кошового отамана, а також військове знамено хоругву. Військові чауші виконували функцію посланників. Безпосередньо за військовою старшиною стояла старшина похідна і паланкова. Вона вважалась вище за рангом від військових чиновників, але на відміну від них діяла за межами Січі в паланках. Полковник Осавул і писар. Вони діяли під час війни. Паланкову старшину складали полковник Осавул, писар, підосавул і підписарій. Їх влада поширювалася на козаків, які мешкали за межами Січі, у слободах і зимівках. Усі представники паланкової старшини обиралися на свої посади і залишали їх після загальної військової ради, тобто рівно через рік. Влада паланкового полковника у межах його паланки була досить широкою. Він фактично виконував функції отамана, зрозуміло, в межах території паланки. Ось такі були раніше звання у козаків. Сподобалось відео? Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також рекомендую вам переглянути ось ці відео, які ви зараз бачите на екрані.